У Дніпрі створюють безпечні умови дорожнього руху на набережній Заводській. Вздовж дороги встановлюють колесовідбійні бруси. Заступник міського голови пояснює, що це одна з дорожніх ділянок міста з високою концентрацією дорожньо-транспортних пригод. Колесовідбійники розділяють смуги зустрічного руху і не дають можливості лобового зіткнення автівок. Протяжність колесовідбійників сягатиме 5 кілометрів – від річкового вокзалу до Кайдацького мосту. З бюджету міста виділили на ці роботи 20 мільйонів гривень. Закінчити роботи комунальники планують до 5 вересня. Основной случай всех происшествий, как правило, которые приводят к летальным исходам, это выезд транспортных средств на встречную полосу движения. Следующие объекты, скорее всего, это будет проспект Слобожанский по всей длине, Запорожское шоссе и, скорее всего, Малиновского. То есть это из тех объектов, которые мы хотим реализовать в первую очередь, тем более, кто живет в той части там, паруса или кто передвигается на левый берег, все водители знают, какое все. Буквально практически каждое дорожно-транспортное происшествие с выездом на встречную полосу практически всегда приводит к летальным исходам.